Ну. Всі повинні бути до цього готові. Всі повинні знати, що таке може бути. Евакуація табору є одним із елементів військового табору типу нашого. Ми провели евакуацію досить злагоджено. У нас, незважаючи на те, що я спеціально вибрав маршрут досить такий поприсить, що на місці, ніхто з нас не постраждав, бо ми йшли досить правильно. Бігли, дивились один за одним під ноги. Що кілька років назад у нас були і падіння, і так далі. Тобто свою задачу ми виконали в проценті на 60. Нам треба повернутися живими, неушкодженими у табір. Таким чином. Зараз за направляючим нас Андрій Ройовий. І всі в такому порядку, як зараз стоїте, Андрій йде наперед. Всі повертаються за ним. Давай.